А в цей час НКВД, яке, в принципі, після розпаду Союзу почало по великому рахунку інтегровуватися в нову владу, і якщо ви прослідкуєте історію становлення Путіна, ви ж побачите, що, в принципі, він достатньо непогано почав зростати по кар'єрі, там, спочатку повернувшись з Німеччини, потім там він очолював, якщо не ФСБ там в Ленінградській області, да, потім Собчака. Тобто, і подивіться, наскільки його грамотно заводили до влади, тобто вичищаючи відповідно конкурентів з позиції з тих же самих лібералів, які були присутні. Це була така спеціальна КГБшна операція. Да, вона була, і причому я з дитинства такий був епізод. Я пригадую, що був школярем, по-моєму, середніх класів. Ну, це був 90 чи 91 рік, якраз перед путчем, десь літо. Да, точно, 91-й. Дід мене ще був живий, слухав ще на той час «Ворожі голоси», це на Волині. І там брали інтерв'ю одного такого КГБшника, який тоді теж так пропускав, каже, що скоріше всього Совєтський Союз розпадеться, но пройде там кілька десятків років, ми його возобновимо. От такий анонс. От мені це в пам'яті десь відклалося, ще заберу, да. І воно потім десь в 2014 році відновилося. Та. От, я тому про це так говорю. Я дійсно схильний вважати, що якраз КГБ, яке має інституційну пам'ять, дуже хорошу школу, ворога треба оцінювати дійсно достойно. Це одна із самих потужних спецслужб. Вони дійсно цей проект почали інтегровувати, запустили. І в даному випадку, після приходу, скажімо, коли Путін вже став прем'єр-міністром, що відбулося в Росії? Відбулася серія терактів. Запустили оцю війну. Тобто Путін же став президентом по великому рахунку на крові свого ж, ну, скажімо, своїх же громадян. Хоча я вважаю, і народ Ічкерії, все-таки це інша культура, інший народ. І до Росії, до росіян, ми говоримо, взагалі ніякого відношення немає.